Автор проєкту – художниця Світлана Чебанова, згадує, все розпочалось 3 роки тому з декількох саморобних листівок із зображеннями Миколаєва. Роботами зацікавились містяни та влаштували флешмоб, фотографуючи миколаївські вітальні картки під час подорожей до різних країн. Мені подобається це через що? Через те, що в нас так зараз багато речей, які нас роз'єднують, а оцей проєкт він поєднує. І люди з різних куточків світу, з різними поглядами з Миколаєва, але вони до цього проєкту долучаються, і ми разом, і ми спільні, бо нам треба цю єдність якось підігрівати і підтримувати одне одного, а не щось шукати, якесь різне. Україна, Бельгія, Італія, США. Лише за минулий рік мандрівники відвідали 215 різноманітних місцин. Учасники флешмобу надсилали свої роботи поштою або виставляли у соціальних мережах під спеціальним хештегом. За результатами 2017 року художниця зібрала фотовиставку, яку спеціально презентувала в кав'ярні, аби атмосфера була неформальною. Николаївцы вот могут увидеть, сколько людей путешествует, сколько есть красивых мест на планете, куда стоит посетить. Ну и, наверное, молодежь захочет увидеть эти места, там сможет поехать, сможет их посетить, как-то развиваться. Теперь у меня уже тоже есть именная открытка, вот в следующие разы, когда я буду ехать, обязательно сделаю. Сама Світлана Чебанова подорожувати не любить. Каже, за неї це роблять її листівки. Про кожну отриману фотографію з їх зображенням може розповідати годинами. Цього року одна з її улюблених світлин надіслана із Національного парку гейзерів у США. Чому мене так вона торкнула? Бо я ці гейзери, цей парк бачила на багатьох National Geographic сайтах, світлинах або підбірки найкращі, найцікавіші місцини там у всьому світу. І тому, коли я побачу, я думаю, боже мій, це ж от та саме, це от як воно сталося. Флешмоб все ще триває. Світлана вже розпочала збирати третю цьогорічну колекцію. Жінка планує представити виставку і в інших закладах Миколаєва, відвідати школи та музеї. Це якось так пронизило, ти думаєш, а чи є кінець якийсь край? Це ж не на Марс злітали, це отут, от у нас все на цій планеті є, і хочеться, щоб якось, може, й далі. Воно надихає цей проєкт. Може, так би сил не вистачило, але цей проєкт надихає, і люди надихають. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.